Виталий, прошу прощения, впечатление от фильма? Глубокие впечатления. Главный герой – такая мощная личность, и мудрости на каждом, каждый момент, глубокое понимание и сегодняшнего дня. Ну, такие люди, они смотрят в будущее Украины. И фраза о том, что героизм – не погибнуть, а выжить, воспитать детей и построить Украину, я очень глубоко... Глубокие переживания. Спасибо. Прошу прощения, ваши впечатления от фильма? Якщо відверто, дуже, дуже гарні, тобто взагалі сама ідея дуже правильна. Але особисто в мене трошечки двоякі, тому що я сам 4 місяці прослужив в Пісках, якраз і період зйомки фільмів, якраз цей період служби. Тобто, так, фільм направлений, на мою думку, в першу чергу, ну не в першу чергу, на батальйон «Правий сектор», на добровольчий корпус. Але, як сказали режисери, та ЗСУ, щоб знімати в Пісках, не потрібно було ні з ким домовлятися. Туди приїжджали і прості оператори із національних телеканалів і знімали таке ж життя. Там генералів і полковників немає, які дають дозвіл на зйомку чи не дають. Там прості хлопці, вплоть до офіцерів, де капітанська звання. Ну а так фільм дуже, дуже чіпляє. Спасибо. Прошу прощения. Впечатление от фильма. Реалистично, правда? Спасибо. Александр Васильевич, прошу прощения, впечатление от фильма. Ну что, его треба показывать на великом экране, не только на таких практично закрытых показах, потому что люди должны знать правду. Вы считаете, это правда, да? Ну, конечно. Но реалии жизни. Это реалии життя, и это гірка, але правда. Какая она не горькая, да? Мы можем, да, так скажем, анализировать причины, все інше, але ці хлопці, справжні герої, які захищають рідну землю і роблять, так скажем, дуже велику справу. Дякую. Тому їх треба підтримувати, той, хто не повернувся, родини підтримувати, ну і все, що пов'язано чисто людське. Спасибо. Але якомога більше треба людей, щоб бачили оцю правду. Таку гірку, але правду. Спасибо большое, Олександр Васильович. Дим, впечатление? У меня отличное. То есть это должен видеть каждый украинец. Надо вникать и не думать, что это где-то очень далеко. В каждой семье. На самом деле это нужно чувствовать и как бы делать действительно те поступки, которые нужны, чтобы нашу страну спасти из этого ужаса. Спасибо. Добрый вечер, Юрий Борисович. Добрый вечер. Ваше впечатление от фильма? Ну, впечатление непростое. Впечатление сложное, потому что смотреть такие события равнодушно и остаться без каких-то впечатлений – это невозможно. Настолько это все реалистично, настолько хочется прекратить это все как можно быстрее. Понятно. Спасибо большое. Игорь, ваши впечатления от фильма? Ну, такие впечатления смешаны. Декілька разів я не стримував сльози, але такий фільм позитивний, тобто такі фільми потрібні. Після таких фільмів є така надія, що ми таки переможемо, ми бачимо, як хлопці воюють не за гроші, а воюють за любов до батьківщини. Я побачив там декілька таких богословських моментів, дуже цікавих. Я бачив хлопців, віруючих дійсно в Бога, які воюють. Я бачив різних людей, і всі вони люблять Україну. Така і є наша Україна. Різна вона, але ми її любимо. І нехай Господь благословить. І дякую за фільм. Був дуже гарний. Спасибо. Ваше впечатлення фільму, Ігор? Добрий вечір. Важко зараз говорити, тому що фільм справляє, знаєте, дуже сильне враження, він справжній. Це, я не знаю, як назвати таке кіно, він і художній, і документальний, це реаліті-відео.
ця сила духу цих хлопців, котрі воюють там на сході, за те, щоб ми тут могли спокійно відпочивати, в кінотеатр ходити, дітей до школи водити. Це дуже сильно. Дякую. Очень извините, добрый вечер. Ваше впечатление от фильма? Ви знаєте, не хочеться розмовляти, треба все ще осмислити. Єдине, що, що ті, хто любить свою державу і готовий не на словах, а на ділі захищати і будувати, дуже багато. Тому ми не переможні і не зламані. Спасибо большое. Сергій, впечатлення від фільму? Ну, словами не можна передати ту глибину чувств і емоцій, які викликав цей фільм. Більше нічого не можна сказати. Ще раз добрий вечір. Як ваше впечатлення від фільму? Глибоке і прекрасне. Нарешті народилось покоління, яке може не тільки захистити Україну, а й дати їй лад. Як і закінчиться війна нашої перемоги, вони всі вернуться в цивільне життя, і з них вийдуть багато-багато хороших лідерів справжніх, які не думатимуть тільки за свою особисту кар'єру, за свою кишеню, а думатимуть за Україну. Бо видно це по всьому. Це середовище дасть дуже багато видатних людей в Україні, аби тільки війну виграти. Спасибо большое. Жень, да. Впечатление от фильма. Добрый вечер. Добрый. Ну, приятные, знакомые места. Ну, сказать, что хороший фильм про добровольцев. Ну, еще бы хотелось бы, чтобы режиссер подумал, может, набрал отрывках тех ребят, которые воевали за ЗСУ, Збройних сил Украины. То, что они наснимали, и сделал монтаж, и сделал об этом фильм. Они тоже герои. Не надо о них забывать. Спасибо. Особенно позже, когда ближе январь месяц, там тяжело было, ребят. Спасибо. Пожалуйста.